Добрий вечір, Славутич. Сьогодні у нас в гостях досить відома людина. Це Наталя Гантімурова, секретар міської ради. Наталя, ми з тобою зустрічаємось десь колись, отак в студії ще не раз. Під час війни. Дійсно, під час війни це вперше. Доброго дня або вечора славутичанам. Вітаю всіх, дякую вам за запрошення. І тоді порозмовляємо про депутатські діла. Раз ти секретар міської ради, то ти все знаєш про те, що роблять депутати, як вони працюють. А чому рідше стали проводити сесії міської ради? По-перше, військовий стан зараз і депутати зайняті, крім своєї основної роботи, ще зайняті або на фронті перебувають, або в тилу допомагаючи своєю діяльністю. Сесії проводяться рідше, тому що на період воєнного стану деякі повноваження передані виконавчому комітету Славутицької міської ради. Виконавчий комітет виконує деякі? Так. Виконавчий комітет виконує певні повноваження на період воєнного стану, тому сесії проводяться рідше, і це ніяк не заважає роботі структурних підрозділів або життєдіяльності міста. Місто працює в штатному режимі, як це можливо, за умови воєнного стану. А чим, з вашої точки зору, і точки зору, треба пояснити це мешканцям міста Славути, чим займаються депутати зараз між сесіями? Для прикладу, зокрема, розкажіть свій порядок денний, скажімо, на вчора. Депутати, по-перше, займаються, депутатська діяльність – це неоплачувана діяльність, вони займаються основною своєю роботою, як я вже казала. Потім деякі депутати зараз перебувають на фронті, тобто приймають участь в бойових діях. Деякі депутати допомагають в тилу, в місті Славутичі. Є деякі депутати, які виїхали з міста. Тобто ми займаємося тією роботою, якою зазвичай займаємося там в мирний час, плюс додаткове там навантаження і волонтерство в умовах воєнного стану. Допомагають, хто чим може, в цьому справа депутатів, мешканців міста Славутича. Депутати такі ж мешканці, тому... Ні, я розумію. Так. Да. А ти не відповіла на другу частину запитання. Твій порядок денний вчора. Що ти робила? Вчора були робочі зуми, онлайн-наради. Ми спілкуємося, місто продовжує жити. Є певні проєкти, які розпочаті, вони тривають. Потім зараз ще ми готуємося зустрічатися переселенців з міста Енергодар. Тому є підготовча робота до їх розміщення. Можливо, десь ще така документальна робота, звичайно, по міській раді. А що дають оці зуми, зустрічі в онлайн-режимі? Що вони дають для нашого міста? Це запитання від славучан. На зуми вони це ті ж наради, це бесіди. Без присутності вживу, тому що як з ковіду, коли розпочався ковід, ми почали працювати в зумі, щоб зручніше. В зумі взагалі можна спілкуватися з більш ширшим колом осіб, не витрачаючи коштів на відрядження і проживання, якщо то відрядження за межами Київської області. Тобто в зумі обговорюються робочі питання. У нас є декілька проєктів, ми ще намагаємося розпочинати там інші проєкти. Наприклад, якщо ми кажемо, ви вже казали про термомодернізацію ліцею за програмою GIZ. Експерти GIZ, вони знаходяться в різних містах України. Ми знаходимося в Славутичі. У нас виникають в ході реалізації проєкту робочі питання. Тому ці робочі питання ми вирішуємо в онлайні. Нам задають питання, ми відповідаємо. Ми ставимо питання, вони відповідають. Тобто ми узгоджуємо певні моменти щодо успішної реалізації проєкту. Ми знаємо, що деякі депутати виїхали, деякі депутати за кордоном, деякі, ви казали, на війні. Вони не можуть присутствувати в місті. А може є шанс, є сенс, мабуть, краще так сказати, заміни деяких депутатів, які
за межами міста, для того, щоб краще працювати, легше працювати на сесії було? Чи можлива заміна депутатів? Заміна депутатів згідно з таке законодавство, вона можлива. А по-перше, це повинна бути заява самого депутата. Тобто, якщо депутат не написав заяву, він продовжує бути депутатом. Ми виключити депутата не можемо, таких повноважень в нас нема. Тільки особиста заява. На даний час особистих заяв не поступало від депутатів, тому вони, можливо, будуть приймати участь в подальшому, можливо, в них якісь плани. Тобто, про свій вихід з депутатства і складання дострокового депутатського мандата таких заяв ще не надходило. Якщо такі заяви надійдуть до територіальної виборчої комісії, то територіальна виборча комісія приймає рішення про припинення, списка, яке було, да? припинення повноважень депутата. І тоді депутатом за рішенням територіальної виборчої комісії буде наступний депутат, який перебуває за ним в цьому списку. Тобто, на даний час всі депутати продовжують свою діяльність. Тому, в принципі, сесії відбуваються. Ще не було такої сесії, щоб ми не зібрали кворума. Тому, на даний час, відсутність деяких депутатів, а деякі виїхали на період воєнного стану, таких нагальної потреби, щоб... Була заміна обов'язково, це не треба. Хорошо, але є ж депутати так називаємої ОПЗЖ. Ну, якщо мені відомо, то вони стали забороненою партією. Що з ними робити? Що робити з депутатами, які належать до цієї партії? Вони не так звані, вони обиралися від політичної партії опозиційної платформи «За життя». Вони обрані від цієї партії. Тому на даний час прийнято рішення суду про те, що про заборону проросійських партій їх діяльності на території України. Тому на даний час вони не приймають. Було прийнято рішення Славутицької міської ради про заборону діяльності фракції ОПЗЖ. І на даний час ці депутати не приймають участі в роботі міської ради. Кабінетом міністрів України підготовлено законопроєкт щодо позбавлення статусу депутата, депутатів місцевих рад, обраних від проросійських партій. Цей законопроєкт повинен бути прийнятий Верховною Радою України, і тоді, якщо Верховна Рада України прийме таке рішення, то всі депутати, обрані від партій, проросійських партій, діяльність яких заборонена судом, будуть достроково припинені повноваження. Там є певна процедура, тобто на даний час ці депутати продовжують бути депутатами, відсторонені від сесії. Відсторонені від сесії за рішенням. Ну і наскільки відомо, то самою фракцією прийнято рішення не приймати участь. Ще одне запитання, яке дуже часто задавали меру міста, задам вам. Як людина, яка тож поважна і має свій розум, свої мислі. Так чи був Славутич в окупації? Рішенням депутатів Вишгородського району ми отримали такий лист, де Славутич не входить, міста, які були в окупації. Але ж славутичани запитають, у нас же були расисти, як мінімум 3 дні. У нас є поранені, у нас є люди, які у полоні знаходяться. Як це можна зв'язати з тим, що ми якоби не були в окупації, а тільки були там в окруженні, скажімо так? Рішення щодо перебування територіальної громади в окупації приймає обласна військова адміністрація. А на мою думку, я вважаю, що Славутич був в окупації. Тому що ми були в блокаді, потім ми були в окупації. Ми всі в реальній окупації. В нас є 4 загиблих бійців територіальної оборони. В нас є 4 полонених бійців, які зараз знаходяться теж у полоні територіальної оборони. Це незважаючи на те, що є ще полонені Національної гвардії України. Тобто, я вважаю, що ми були в окупації 3 дні. Це насправді була окупація.
Розумію, така точка зору. Ну, є точка зору військової адміністрації, яка, ну, так, більш старша, більше має вагу. Ну, тоді, ну, ви як єдиний депутат, який постійно знаходиться на робочому місці, якщо словотичанин, ну, захоче прийти на прийом до депутата, щось написати там на заяву якусь, попитати вирішити свої проблеми, як до вас потрапити? Щосереди і міський голова, і я як секретар міської ради, ми проводимо прийоми. Це прийомні години там з 9 до 10 встановлені, це обов'язково. Але в будь-який час, якщо люди приходять, ми спілкуємося, що я, що міський голова, ми спілкуємося з усіма людьми, незважаючи прийомний день чи не прийомний день. Тому будь-які депутати теж, я знаю, спілкуються з людьми і на вулиці, і в приміщенні. Тобто, я не знаю, в нас начебто всі депутати, і міський голова, ми відкриті і спілкуємося. І любий словочанин має доступ, скажімо, до кожного з депутатів, які перебувають у місті. Дякую. Ви можете звернутися до словочан, може щось їм побажати. Доброго дня ще раз, словотичани. Я хочу звернутися до вас, тому що в даний час, коли триває повномасштабна війна, ми повинні з вами бути тим тилом, який забезпечує і діяльність міста, і допомагає нашим бійцям, нашим захисникам, захисницям Збройних сил України боронити Україну і деокуповувати зайняті території ворогом. Тому я звертаюся до вас, кожен на своєму місці, по можливості, допомагайте, чим можливо, нашим бійцям, допомагайте один одному. Це можливо через акцію «Одноденний заробіток», яка запроваджується в місті, можливо, там адресні якісь допомога, можливо, там є допомога переселенцям. Підтримуйте один одного. Ми повинні вистояти в цей час і перемогти підступного ворога. Дякую вам всім. Гарного дня. Дякую вам. Дякую. Нагадую, у нас був депутат міської ради, секретар міської ради Наталя Гантімурова в гостях. Якщо будуть запитання у вас, я думаю, що Наталя з задоволенням прийде в студію, і ми з ним ще порозмовляємо, побалакаємо і навіть відповість на ваші запитання. До побачення. До побачення.